Показники захворюваності на коронавірус в Одеській області продовжують зростати. За минулу добу про свій діагноз дізналося 419 жителів регіону. У Мінохорони здоров'я повідомили про 18 летальних випадків від інфекції, але цей показник не за добу, а за 5 – з 16 по 20 вересня. Тепер загальна кількість померлих в області становить 3176 людей. Здолати хворобу за останні 24 години змогли 111 осіб, а ковідні лікарні приймають більш ніж 700 людей. Відзначу, регіон потрапив у першу п'ятірку лідерів України за кількістю інфікованих. Попереду Львівська, Харківська та Дніпропетровська області.